За корону королеви України цьогоріч змагалися 20 красунь. Поки вони готувалися до конкурсу, ми розпитали зіркових гостей, як вони ставляться до штучної краси. І навіщо потрібні такі змагання, коли пластичні хірурги і косметологи з кожної зроблять міс усесвіт? Починаємо! Чи подобається чоловікам штучна краса? Для мене краса тільки справжня, вона найкраща. Ну, чесно скажу, я не засуджую дівчат, які собі там роблять губи, попи. Гостей вечора розважав виконавець відомого танцювального хіта «Лубега». Jump up and down, around, shake your head to the sound, put your hands up and round, take one step left. Цікаво дізнатися і його думку. Мені подобається натуральна краса. Бачити жінку такою, якою її створив Бог. Звісно, трапляються випадки, коли втручання необхідне через медичні показники. Які ж усі дипломатичні. От хореограф Сергій Костецький не боїться бути більш відвертим. Я не проти. Мої дівчини теж є губи підкориговані. Вона так відчуває себе сексуальнішою, впевненішою. Чому ні? Але по-справжньому нас здивувала Марина Одольська. Співачка нещодавно повернулася на сцену. З усією відвертістю розповідає, як нещодавно була у пластичного хірурга. Я кажу, може мені там, виходячи знову на сцену, щось собі змінити? Він каже, не треба, років через 7 приходь. Я кажу, боже, слава тобі, Господи, пішла. Економія, по-перше, самооцінка, по-друге. Але якщо зараз кожна жінка може стати королевою краси, сходивши до хірурга чи косметолога, кому потрібні конкурси? Музикант Орест Галицький вважає, змагання передусім необхідні самим жінкам. Для того, щоб вони бачили, що не тільки вона одна єдина, така гарна і така хороша. З ним погоджуються і Енелі. Співачка стала відомою завдяки легкій танцювальній музиці. Всі жінки та дівчата гарні. Я не вважаю, що конкурси краси – це така вже важлива річ. Проте це чудова можливість для жінок продемонструвати, що вони пишаються своєю красою. Суперечки через красу стихають, коли оголошують ім'я переможниці. Королевою України цього року стала Вікторія Міронова. Дівчина представляла Одесу, їй 23 роки. Вікторія вирушить на міжнародний фінал конкурсу краси у Венесуелу. Для Вікторії це не перший конкурс краси, тому вона може дати пораду дівчатам, які мріють про корону. Нужно виходити на сцену так, як ти виходиш останній раз. Головне для кожної жінки – почуватися королевою всередині себе. А Вікторії бажаємо успіху на міжнародному конкурсі краси.